Наразі в країні стрімко підвищуються тарифи на комунальні послуги. Разом з цим в дію вступають нові пільги. Так, населення зможе отримати компенсації на газопостачання, централізоване опалення та централізоване постачання води. Про особливості отримання компенсаційних виплат докладніше розповіла начальник відділу прийому районного управління соціального захисту населення Інна Гончаренко. Право на отримання компенсації мають сім'ї, які складаються з громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, якщо середньомісячний сукупний доход сім'ї за попередні 6 місяців не перевищує прожиткового мінімуму для сім'ї. Величина прожиткового мінімуму для сім'ї складається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї відповідно до їх соціально-демографічних груп населення. Також Інна Гончаренко пояснила, яким чином розраховується право на отримання компенсації. Відповідно до статті 7 Закону України про державний бюджет України на 2014 рік, у 2014 році прожитковий мінімум на одну особу у розрахунку на місяць становить 1176 гривень. Та для тих, хто відноситься до основних соціальних і демографічних груп населення, дітей віком до 6 років – 1032 гривні, дітей віком від 6 до 18 років – 1286 гривень, працездатних осіб – 1218 гривень, осіб, які втратили працездатність – 949 гривень. Сім'я – чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, друга дитина віком від 6 до 18 років. Прожитковий мінімум цієї сім'ї складає 1218 гривень на дві особи, додати 1286 гривень і додати 1032 гривні. Разом складає 4754 гривні. Заробітна плата чоловіка та дружини складає 4,5 тисячі гривень. Тобто доход сім'ї менше, ніж прожитковий мінімум для сім'ї. Така сім'я має на призначення компенсації. Сума компенсації на місяць складає різницю між розміром платежу за комунальні послуги до підвищення та після нього. Наприклад, до підвищення цін і тарифів на природний газ і теплову енергію до 1 травня 2014 року сім'я сплачувала за ці послуги 300 гривень на місяць, після підвищення – 400 гривень на місяць. Розмір щомісячної компенсації складає 100 гривень щомісяця. Для отримання компенсації необхідно зібрати відповідний перелік документів. Для оформлення компенсації громадянин заповнює заяву та надає довідку про склад зареєстрованих у житловому приміщенні. Також довідки про доходи кожного члена сім'ї, який зареєстрований за даною адресою. При собі мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Компенсація призначається з місяця звернення громадян до завершення опалювального сезону 2014-2015 року. Але виплати можуть припинитись через низку причин, в тому числі в тому разі, коли особа надає недостовірну інформацію при оформленні компенсації. Надання компенсації припиняється. За поданням підприємства, якщо заявник не сплачує комунальні послуги, крім випадків затримання, заробітної плати, пенсії тощо, яка підтверджується відповідними документами. Також надання компенсації припиняється, якщо заявник приховав або подав недостовірні дані про склад зареєстрованих у житловому приміщенні. У разі переїзду сім'ї в іншу місцевість. Також надання компенсації припиняється за заявою отримувача компенсації. У разі, коли надання компенсації припинено у зв'язку з тим, що заявник не сплатив
спожиті комунальні послуги, він набуває право на отримання компенсації з місяця, що настає за місяцем подання відповідних довідок про погашення заборгованості, яка виникла в період отримання компенсації. Додаткову інформацію про призначення компенсації мешканці району можуть отримати у сільраді або в районному управлінні соціального захисту населення в приймальні громадян. Сімнадцятого червня на території Старобердянського лісництва пройшли спільні навчання представників Державної служби лісової охорони та міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Основною задачею даного мероприятия являється отработка совместних действий служби лісної охорони, Государственной служби по чрезвычайным ситуациям, по ліквідаціям чрезвичайних ситуацій в лісних масивах, в даному случае лісного пожара. За легендою, працівник лісгоспу під час планового обходу виявив загоряння. Квартал 18, виділ 1, обнаружен лісний пожар, характер низовий, вислать пожарний модуль для ліквідації пожара. Як зрозумів, прийом. Передается информация на пожарное отделение, выезжают, имеется у нас в наличии пожарный модуль, который осуществляет тушение и локализацию мелких возгораний. Затем, если этот модуль не справляется с данной задачей, то вызываются пожарные машины лесной охраны. Если не справляется наша техника, передается сигнал службу по надзвичайним ситуаціям, і тоді на допомогу виїжджає їх техніка. Під час навчань було залучено 4 одиниці техніки та понад 30 осіб. Для гасіння пожежі ліквідатори затратили близько 4 кубів води, основним джерелом якої стала річка, яка знаходилась поблизу осередку загоряння. Після того, як полум'я було повністю переможене, роботу служб оцінив начальник оперативно-координаційного відділу міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Кучерков. По тактичному задуму виявили пожар на доволі таки ранній стадії його розвитку. Благодаря слаженным действиям и своевременному сообщению о пожаре, он своевременно был ликвидирован. Общую оценку я могу дать всем подразделениям: отлично, слаженно и качественно провели ликвидацию. За информацией рятувальників, подобные навчання традиционно проводятся раз на рік напередодні пожежонебезпечного сезону. Крім цього, служба лісової охорони впродовж всього року не припиняє проводити профілактичні роботи щодо запобігання пожеж. Представники служби з надзвичайних ситуацій закликають всіх громадян бути більш відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки під час відпочинку у лісі. Сімнадцятого червня районна організація ветеранів війни, праці та дітей війни провела засідання правління, на якому обговорили план роботи на найближчий час. Головною темою засідання стала підготовка до святкування 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. Утвердили мероприятия, определили задачі, які стоять перед нашою організацією, розподілили обов'язки. Окрім цього, організація розподілила свою роботу між членами за різними напрямками. Ми створили секції по роботі з ветеранами війни, секція по роботі з дітьми війни, прес-групу определили. Ми определили секцію по ориентаційно-методичній роботі, по роботі з молодіжю. Определили, назначили руководителей секцій, ну і задачі, утвердили положення о секціях. Також Тамара Селезньова проінформувала про зміни в уставі організації, які торкнулись умов вступу до неї. Ми внесли зміни в устав. В уставі, якщо ми раніше приймали в нашу організацію тільки по письменному заявленню, це потрібно було вначале для реєстрації цієї організації, тепер ми приймаємо і по усному заявленню. Фактично в нашу організацію сьогодні влились всі ветерани нашого Мелітопольського району.
Організація ветеранів війни, праці та дітей війни активно підтримує кампанію по наданню допомоги біженцям зі сходу України та Автономної Республіки Крим. Робота штабу по організації прийому біженців заслуживає підтримки, і всі ветеранські організації повинні прийняти саме активну участь в цьому. Помочь найти місце, куди ми зможемо прийняти цих біженців, людей, бігущих від війни. А також прийняти участь в зборі продуктів, допомоги, оказанні допомоги пострадавшим. За підсумками засідання були затверджені рішення щодо названих раніше питань. Організація продовжує сумлінно виконувати свою роботу та планує і надалі всебічно підтримувати ветеранів всіх категорій. Навчальний рік добіг кінця. Для учнів Костянтинівської гімназії він був вдалим не тільки в навчанні, а й в участі в різних конкурсах. Найбільше школярам запам'яталися туристичні змагання. Туристи з гімназії «Таврія» стали переможцями багатьох конкурсів. У нас молодша команда зайняла перше місце в області, вони абсолютні чемпіони області. У них перше місце за техніку, перше місце по орієнтуванню, перше місце в конкурсній програмі. І старша, середня група, вони позаймали вторі місця в техніці. І після обласного сліту у нас був чемпіонат Запорізької області по пішохідному туризму. Проходив він на Хортиці. І команда у нас, молодша команда, теж зайняла перше місце в області. Керівник туристичного гуртка Олександр Степанов розповів, що кожна участь у туристичних змаганнях дозволяє школярам підвищити свій спортивний розряд. У нас молодша команда вже зайняла другий спортивний розряд, взяли. Це вже этот розряд їм не дає вже права участвовать в обласному сльоті, тому що це дуже великий розряд йде. Слідуючий йде перший розряд, і вже йдуть кандидати, вже кандидати в мастера спорту. До туризму охоче залучаються школярі різного віку та випускники навчального закладу. Уже 5 років зараз працюю в школі. Через кружок вже пройшло багато дітей. И начиная с 5 по 11 класс, выпускники, даже выпускники, те, которые уже закончили школу, все равно продолжают ездить дальше на соревнования. Ездят на чемпионаты по ориентированию, чемпионат Запорожской области по ориентированию на Хортице проходит. И дети вот продолжают ездить. Школярі зазначають, що заняття туризмом приносить їм багато позитивних емоцій та допомагають зберегти здоров'я. Мені запомнилось областной турслет в Васильевке. Там было очень весело. Я с некоторыми познакомилась из других команд, из других областей. Да, это очень хорошо. Это как спортивное, идет здоровый образ жизни. Всегда на природе хорошо очень, здоровье улучшается. Керівник гуртка радіє перемогам своїх вихованців, але зазначає, що результати могли б бути кращими. Для повноцінних тренувань катастрофічно не вистачає туристичного обладнання. Гурток працює завдяки ентузіазму батьків та керівництва школи. Та за словами Олександра Степанова, незважаючи на складнощі, гурток продовжить свою роботу в наступному навчальному році.